Поліційна безпека з неба з реактивною швидкістю. Це не фантастика, а вже реальність, доводить британська компанія, яка розробляє реактивні ранці потужністю в 1000 кінських сил. Те, що раніше було дивиною, тепер стає буденністю. Про те, як летючі костюми допомагають копам ловити злочинців. Дивіться далі. Поліція помічає чоловіка зі зброєю, який становить загрозу довколишнім. Поки офіцер на землі переслідує поганця, інший ловить його з неба. Урешті чоловіка затримує летючий поліцейський. Усе завдяки реактивному костюму. Ми виготовляємо реактивні костюми і щойно продемонстрували, які можливості з'являються в поліції при затриманні небезпечних злочинців. Компактний костюм з реактивним двигуном на руках пілота – таке майбутнє людство демонструє британська компанія, яка з 2017 року розробляє новий вид літальних засобів. Саме на цьому ранці засновник компанії Річард Браунінг установив світовий рекорд швидкості польоту – 51 кілометр за годину. Окрім очевидних плюсів нового способу польотів, у технології поки що є й вразливі речі. По-перше, гучне пересування турбіни потужністю в 1000 кінських сил видають характерний звук. І тому підкрастися непомітно не вийде. По-друге, польоти на реактивному ранці наразі тривають недовго. У небі пілот може бути не більше 10 хвилин. Але початок нової ери покладено, впевнені розробники реактивних ранців. Спочатку можна вважати цю технологію несерйозною і не довіряти їй. Але якщо замислитися, це справді дивовижно, наче в марвелівських фільмах про супергероїв. Поєднання новітніх технологій з роботою поліції в майбутньому підвищить ефективність роботи правоохоронців, а люди матимуть більшу впевненість у безпеці. Ось головна місія розробників реактивних ранців. Швидко переміщати спеціалістів у тривимірному просторі на складну місцевість – це унікальна можливість, яка допоможе нам краще і швидше виконувати свою роботу і берегти людей. Реактивний ранець уже застосовували під час пошуково-рятувальних операцій і разом із військовими. У планах вдосконалити технологію, використовувати її для порятунку людських життів. Головне, аби реактивними костюмами не озброїлися злочинці. Перші зразки вже можна купити в США за якихось 5 тисяч доларів. Маргарита Потапова, Спецкор 2+2.